Житомирського обласного ліцею, Житомирської обласної ради, приймує, голосує. В обласну раду надійшов лист від прокуратури, в якому вказувалося на два правопорушення, які тлумачуються як конфлікт інтересів. Зокрема, близький родич працював у прокуратурі, в ліцеї, і друге те, що цей родич отримував винагороду. Ну, преміальні, і в тому числі сама керівник отримувала преміальні за свою роботу. Два таких випадки, і от це питання розглядалося на, у нас на нашій комісії з питання регламенту. Це, ну, вона там дуже така довга назва, в тому числі там є, потім розглядалося це питання на комісії гуманітарної, так як це профільна комісія, яка рекомендувала розглянути, ініціювати питання розірвання контракту із керівником спортивного ліцею. Після цього було засідання комісії з питань бюджету та комунальної власності, де було доручено управлінню майном обласної ради розробити проєкт рішення про розірвання контракту. Управління даний проєкт розробило. На погоджувальній раді, яка відбулася в понеділок, було розглянуто питання про включення цього питання в порядок денний.